Росія має відповісти за свою агресію. Перемоги українських військових на полі бою буде замало, якщо окупанти уникнуть покарання. А їхні злочини залишаться нерозкритими, пише видання «Політико». Головна мета Києва та його союзників – відновити територіальну цілість України. Однак такий сценарій не буде приводом святкувати і навряд чи заслугами ЗСУ пишатиметься Захід. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну похитнуло геополітичний устрій. Міжнародні інституції буквально тріщать по швах. А санкційна політика здувається, мов бракована повітряна кулька. Справді, масштаб санкцій був безпрецедентним, і вони мали вплинути на російську економіку. Та хід війни змінили незначною мірою. А у 2022 році, коли було запроваджено найбільше західних обмежень, Росія вперше в історії обігнала Німеччину за обсягом валового внутрішнього продукту та паритетом купівельної спроможності. Економічні санкції, які Захід вважав головним каральним батогом, виявилися слабкими. У боротьбі за мир у всьому світі, історичну справедливість та права людини, вони, як виявилося, не працюють. Прикрощів додає і той факт, що низка західних компаній і далі торгують із Росією і експортують заборонені товари до країни-агресорки через посередників. Тим самим спонсорують агресивний Кремль і кровожерливих загарбників, пише «Політико». Більше того, підхід Заходу до війни вартує деяких аспектів щодо власної безпеки Євросоюзу. Від початку конфлікту наприкінці лютого 2014 року, коли Росія анексувала Крим, Європа відступила від захисту своїх життєво важливих інтересів на території України. А НАТО, Європейський Союз та їхні члени покірно поводяться й після повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року. Продовж буремних 644 днів Росія чи не щодня скеровує бойові безпілотники у небо України. Дрони пролітають над атомними електростанціями. Та жодна європейська країна не намагається вгамувати хижий Кремль, пише «Політико». Київ, у якому десятки дипломатичних установ щотижня під прицілом окупантів. Однак уряди західних країн не надто переймаються цією статистикою. Політики скинули відповідальність за життя і здоров'я тисяч західних дипломатів, бізнесменів, журналістів та менеджерів на Збройні сили України. Протягом останніх кількох місяців окупанти планомірно цілили по українських зерносховищах. Такі терористичні операції мають економічні та гуманітарні наслідки далеко за межами України. Проте жодна західна країна досі не закрила небо, щоб захистити українську інфраструктуру. Схоже на те, що міжнародне співтовариство, яке росіяни налякали брязканням зброєю масового знищення, погодилося з визначенням президента Росії Володимира Путіна, що Україна – це провінція Росії. На думку Москви, війська третьої країни не можуть бути на українській території. І навіть розміщення іноземних протиракетних підрозділів для захисту атомних електростанцій, посольств або зерносховищ стане приводом для початку Третьої світової війни. Принаймні так вважає більшість західних політиків, які зараз приймають рішення. А що робити з підірваною довірою світової спільноти до міжнародних організацій? Росію доречно викинули з Великої Вісімки, яка знову стала сімкою. Москва покинула Раду Європи та деякі інші міжнародні структури. Однак кремлівські посіпаки спокійно сидять у зручних кріслах в ООН, Організації з безпеки і співробітництва в Європі, G20, БРІКС тощо. Найабсурдніше, що Росія все ще є постійним членом Ради безпеки ООН, де може скористатися правом вето. Тож не дивно, що поки наполоханий Захід спостерігає і боїться, Москва активно використовує ці привілеї, щоб виправдати свої геноцидні та загарбницькі цілі. Це був «Огляд преси».